Пентагон підтвердив посилення своєї військової присутності поблизу російського кордону. Це відповідь на агресію в Україні та неадекватні дії Росії в повітряному просторі Європи. Збільшення повітряної, наземної та морської присутності американських військ відбувається в рамках операції «Атлантична рішучість», повідомив представник Міноборони США. Мовляв, так, Сполучені Штати демонструють солідарність із союзниками НАТО та свою відданість миру та стабільності в регіоні.